Блять. Гильз можно? Чего хуй не лепши на чебат? Не, можно лопаты, блядь. А гильзу можно взять? А гильзу и думаю, да. Шейдайки он на резервании. Да, ты ну нахер что. То ні, то чіпай, не трогай, то бач, він не, не зірвався, блядь. Туди краще не йти. Не йди туди. Я фотку зробив. Суки, не пожарили, блядь, не дали вам дожарти. Їдем, коням. Згоріли орки тут, блядь. Дорога на Миколаїв, да? Тут ж на Миколаїв прямо дорога.